триває наш спецпроект «Подробиці виборів 2019». Ми повертаємося у прямий ефір. Загалом день виборів минув спокійно. Проте були зафіксовані і порушення. Ну, на одній з дільниць навіть спіймали громадянку, яка намагалася з'їсти бюлетень. Усе найцікавіше за сьогодні зібрав Руслан Сміщук. Київ. На більшості дільниць – тиша та спокій. Жодних черг і ексцесів. Порівняно з першим туром, в даний момент менша явка. Набагато менша. Так, по віковій категорії зараз більше переважає людей похилого віку, пенсійний вік. Порівняно з першим туром молодіжі набагато менше. На одній з дільниць зустрічаємо народного депутата. Вікторія Войцицька голосувати в буквальному сенсі прибігла. Пробігла зранку 14 кілометрів, да, був благодійний забіг пам'яті одного з наших кіборгів, який загинув в Донецьку. Так що пробігши, підтримавши, в тому числі і родини загиблих на війні на Донбасі, от прийшли, тепер віддали нашу шану і свій обов'язок виконали як громадяни. Серйозних порушень у столиці не зафіксували. От на Київщині чоловік схопив бюлетень та втік із дільниці на велосипеді. Втім, його швидко спіймали. Декого з виборців заскочили на гарячому під час зйомки в кабінках. Вона була довго в кабінці, і по движенню рук було видно, що вона не пише, а що тут друге робить. Що відбувається? І попросили його показати, він відкрив телефон, і там була відеозйомка бюлетеня. Він його удалив без проблем. А під Києвом у містечку Гостомель на дільниці наймолодшим виборцям дарували квіти. За те, що людина перший раз прийшла голосувати. Ага. За те, що вона дійсно громадянка і хоче зробити вибір для свого майбутнього. Веселіше було у Дніпропетровській області. Там вибори були під градусом. Спочатку в Нікополі п'яний виборець замінував дільницю. Бомба! А у Кривому Розі нетвереза пані, так би мовити, закусила бюлетенем. Жінка була в стані алкогольного сп'яніння, вона його зіпсувала, там висловила якусь в письмовому вигляді якісь свої думки на цьому бюлетені і намагалася з'їсти. А з іншої дільниці забрали члена комісії з майже смертельною дозою алкоголю в крові. На нього так само складено. Причому там 2,8, по-моєму, у нього там така доза була. У тому ж Кривому Розі з запрошенням та свідоцтвом про народження голосувати прийшов 8-річний хлопчик. Через помилку в реєстрі виборців там замість 2011 року народження записали 2001. А от у Миколаєві біля дільниці затримали 7 озброєних чоловіків. Ті пояснили, що начебто приїхали з Дніпра влаштуватися на роботу. Утім, вакансій не знайшли і вже збиралися повертатися назад. Одного з них при перевірці знайшли в сумці карабін «Сайга». Також документи на карабін були. Наразі, я так розумію, відведеться слідство і вже воно поставить відповіді на ці питання. Ну, це не виключено, що вони могли щось спричинити, якусь провокацію на дільниці. Та зрештою, другий тур виборів минув спокійно, без серйозних порушень, які могли б вплинути на результати голосування. Руслан Смещук, Олена Мендалюк, Марина Михайловська, Вадим Ревун, Олексій Уманський. Подробиці виборів, телеканал «Інтер». Петро Порошенко до останнього дня передвиборчої кампанії запекло боровся за голоси. Він був дуже активним та буквально воював за кожний голос. Що саме встиг пообіцяти та чому така активність йому все ж не допомогла? Давайте з цим розберемося, почнемо з сюжету Наталії Шумакової. Петро Порошенко – чудовий дипломат, переконливий на міжнародній арені. Верховний головнокомандувач і державний діяч. Він уже увійшов в історію як президент, за правління якого Україна здобула свою помісну церкву. 5 років тому Петро Порошенко отримав величезний кредит довіри і очолив державу в першому турі. Зараз в першому турі він набрав 16% голосів. І з удвічі вищим результатом його випередив шоумен Володимир Зеленський. Ви! Бачите зміни в країні, але хочете, щоб зміни були глибшими і швидшими. Я повністю поділяю ваше бажання. Я повністю розумію мотиви вашого невдоволення. Я почув вас. І прошу, почуйте і ви мене. Аби його почули, Петро Порошенко в міжтур'ї включився в боротьбу із небаченим завзяттям. Майже щодня теле- та радіоефіри і відеобатли з опонентом. Стадіон так стадіон.
Я чекаю на вас. У штабі чинного голови держави намагаються використовувати зброю противника, хоч і грають на чужому полі. Петро Порошенко погоджується на аналізи і навіть несподівано приходить на ток-шоу «Один плюс один», де сходиться у першому словесному двобої з Володимиром Зеленським. Майте терпець послухати мене. А зараз закінчив я. У ці три тижні команда Петра Порошенка розгортає жорстку піар-кампанію. Країна не хоче купувати кота в мішку! Країна повинна обрати справжнього президента, справжнього верховного головнокомандувача, який і далі буде проводити рух нашої країни до Європейського Союзу і до НАТО. Армія, мова, віра. Гасло, з яким чинний глава держави пішов на вибори, залишилося незмінним після першого туру. Як і головний принцип кампанії – або-або. Або Порошенко, або Путін. Причому агітація стає наочною і навіть скандальною. Білборди із Путіним зрозуміли не всі, тож наступного дня їх змінили. Крім того, команда Порошенка активно закликає громадян підтримати його на виборах. Із телеекранів, із білбордів і особисто по телефону. Доброго дня. Це Петро Порошенко, президент України. 21 квітня – вирішальний день, що визначить долю України. Прошу вас підтримати мій курс. Порошенко провів класичну американську кампанію. Це мільйон рукотискань, тобто на всіх зустрічах він проходив. Люди це люблять, коли президент йде в народ. Він перший в Україні створив всеукраїнську базу даних своїх виборців. Тобто вони проводили опитування, чи виборці підтримують ці самі цінності. Потім проводили з цими виборцями 10-12 контактів, дзвонили з кол-центру. Та все-таки головним для Петра Порошенка було переконати тих, хто за нього не голосував у першому турі. І дзвінків тут було явно замало. Адже головна претензія до Порошенка – недостатня боротьба з корупцією та кадри. Він обіцяє помилку виправити. Але я хочу наголосити на наступне. Ніяких бізнес-партнерів, ніяких близьких людей Петром Порошенко більше призначено не буде, поки він є президентом. В тому числі під час другого терміну. При цьому, чи збирається когось із оточення звільняти, Петро Порошенко не сказав. Нічого не говорив і про одіозних Гладковських. До речі, саме скандал в оборонці дуже вдарив по його рейтингу. Однак між турами Порошенко звільняє першого заступника голови СБУ – генерала Сергія Семочка. Першого заступника голови Служби зовнішньої розвідки. Генерала Семочка звільнено з посади. Звільнення Семочка активісти вимагали більше як півроку. Генерала запідозрили в незаконному збагаченні, а його сім'ю – в наявності російських паспортів. Крім того, у відставку пішов очільник Херсонщини Андрій Гордєєв та його заступник Євген Рищук. Це їх підозрювали у причетності до вбивства Катерини Гандзюк. А 9 квітня нарешті склали присягу судді антикорупційного суду. В усьому світі виборці завжди хочуть дива. От вони мріють обрати президента, який натисне на чарівну кнопку, і завтра всі стануть багатшими, щасливішими, зупиниться корупція, зупиняться інші негативні тенденції в державі. Але так не буває. 19 квітня. Кульмінація – дебати на стадіоні. До останнього ніхто не був певен, що вони відбудуться. Петро Порошенко та Володимир Зеленський били один одного звинуваченнями та гострими питаннями. На сьогоднішній день ми маємо лише дуже красиву обгортку. Дорогу, яскраву. І в цій обгортці кожен може знайти собі те, що він хоче. У мене питання попросив задати громадяни України в інтернеті. Так ось, як так вийшло, що Україна практично саме бідне государство при самом багатом президенті за всю історію? Усі чекали конкретики та почули вже відомі меседжі. А ще якісне та яскраве шоу. Хто виграв дебати? Порошенко чи Зеленський? Питання, яке так і залишилося риторичним. Бо для прихильників найкращим був саме їхній кандидат. Та головне, що ці дебати стали проявом справжньої демократії. Зрештою, як і ці вибори. Наталія Шумакова, Олексій Шматов, Юрій Романюк. Подробиці виборів телеканал «Інтер».
От чи вдасться Володимиру Зеленському не розчарувати своїх виборців? Почнімо саме з цього питання розмову з Олексієм Мустафіним, політичним експертом. Пане Олексію, вітаю, дякую, що прийшли. Ну, моє питання, власне, вже прозвучало. Чи буде розчарування в Зеленському? Як ви вважаєте? Ну, розчарування буде в будь-якому кандидаті, який стає президентом. Це закономірність. І головне для будь-якого нового президента зробити, щоб це розчарування настало якомога пізніше і було якомога меншим. В принципі, у Володимира Зеленського для цього є всі можливості. Ну, зараз для нього, погодьтеся, завдання номер один, щоб це розчарування не відобразилося на рейтинги, на його рейтингах, принаймні до виборів так, до Верховної Ради. Безумно. Що йому можна порекомендувати зараз? Ви як політичний експерт, політичний технолог? Я не буду рекомендувати, я думаю, що ми бачили, як він вів цю кампанію. В мене є підозри, що саме так буде вестися наступна кампанія парламентська, і, очевидно, він буде її вести. Але вже, вибачте, він вже буде у ранзі чинного президента. Безумовно. Що йому потрібно конкретно робити? Що я маю на увазі? Я маю на увазі політика як шоу, робити речі, які подобаються людям. Він обрав своє позиціонування, ми бачили це на дебатах, що я є звичайною людиною, яка представляє вас у владі. Тобто він не буде демонструвати, що він компетентний в усьому, він буде, можливо, навіть підкреслювати, що він неофіт. Але він буде завжди казати, мені так здається, що я представляю вас у владі. І я розбираюся разом з вами, я контролюю їх разом з вами. І, в принципі, для півроку цього досить. Щоб утримати принаймні на високому рівні свій рейтинг і рейтинг політичної сили, яка наразі є віртуальною, але вже бере перші місця на парламентській. Зрозуміло, погодитися для гарного яскравого шоу та для загравання з аудиторією, з електоратом, дуже гарна тема – це посадки, гучні посадки. Чи так. Варто зараз боятися оточення Петра Порошенка за своє майбутнє? Я думаю, що якщо Зеленський не зробить кроки в цьому напрямку найближчим часом, буквально в перші тижні свого президентства. Це не зрозуміють його виборці. Я думаю, що він це дуже добре розуміє. Я не думаю, що це може загрожувати обов'язково самому Петру Порошенку, але принаймні тим людям, які прізвища яких звучали з уст самого Зеленського, має бути зараз досить некомфортно. Тому що будь-яка людина, знаєте, не знаєш, як ходити, ходи в бубну, не? Uh-huh. Тобто не знаєш, що робити, і не зовсім компетентний, саджай попередники. Крім того, дуже важливий момент. Зараз уряд Гройсмана при владі. Можлива зміна уряду лише через процедури, передбачені Конституцією, тобто формування нової коаліції і так далі. Тобто в нього буде можливість ще сформувати уряд не дуже швидко, принаймні. І чи буде він взагалі намагатися формувати цей уряд напередодні парламентських виборів? Друге питання. Але з іншого боку, це дозволяє і багато речей, які він може не здійснити, перекладати відповідальність на чинне уряд. Ну, тут важливо зрозуміти, що зауважити, що і гучні посадки теж не так просто зробити. От у вас у мене був в гостях пан Білецький, він взагалі говорить, що ті ж самі Гладковські, Свинарчуки вже кілька тижнів переховуються в Іспанії, наприклад. Ну, тобто зараз... Безумовно, але розпочати цей процес цілком можливо, особливо, якщо він буде демонструвати волю. Питання генерального прокурора. Сам Зеленський, власне, вже намітив певні контури. Він каже, я буду звертатися до парламенту, а якщо парламент не поводиться зі мною, то я буду звертатися до людей. От приблизно модель поведінки його у цей період півроку не більше. Ви як політичний технолог, політичний експерт. Я медіаексперт. Медіаексперт. Так. Як ви думаєте, чому Петру Порошенку не вдалося вибудувати свою передвиборчу кампанію так, скажімо, щоб хоча б не програти з таким принизливим результатом? Питання в тому, що в нього була суперуспішна кампанія до першого туру. Чому вона суперуспішна? Ми пам'ятаємо, які в нього рейтинги були півроку тому. Збільшити її втричі, а він їх збільшив втричі, можливо, лише за рахунок дуже сильних емоцій. І єдина емоція, не маючи серйозних результатів, які можуть люди відчути на своєму житті, це емоція страху. Він на цьому страху підняв свій рейтинг. Але для того, щоб використати, ця емоція теж має свою стелю. І, очевидно, ця стеля, оці 25% чи там плюс-мінус, які він отримав зараз у другому турі, вище
ця емоція не піднялася. Бо є більш сильна емоція – це втома від цієї влади, це ненависть до цієї влади, яку акумулював Зеленський. Бо люди голосували, ну там, чи певна частина, звичайно, за самого Зеленського, оскільки він сам не проявив себе як чітко окреслений політик, то більшість, зрозуміло, була проти чинної влади і Порошенка, як її втілення. Тому в нього не було шансів, з моєї точки зору. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Олексій Мустафін, політичний експерт, як сам він себе називає, медіа-експерт, відповідав на мої питання. Дякую вам за це, пане Олексію, ще раз. Ну і нарешті ми можемо розказати про екзит-пол на 20-ту годину вечора, тобто на момент закриття дільниць для голосування. Буквально всі хвилини відбувається прес-конференція соціологів, за нею спостерігає наш Олексій Пшемийський. У нього й дізнаємось усі подробиці. Олексію, вітаю. Що показав національний екзит-пол? Вітаю знову, Олексію. Отже, маємо остаточні результати національного екзит-полу на виборах президента України 2019. І ось які цифри. Безмінний лідер Володимир Зеленський 73% рівно. І Петро Порошенко 25,5%. Отже, як бачимо, фактично не змінилися результати станом на 20.00 порівняно з даними, які ми оприлюднювали станом на 18.00. А розрив дійсно надзвичайно великий, становить майже 50%. А також можемо сказати щодо підтримки Володимира Зеленського по регіонах України. Найбільше за нього проголосували на сході та на півдні, а 87 та 85% усіх голосів він там набрав, 70% у центрі України, а от на Західній Україні, де традиційно більше підтримували діючого президента, за Зеленського проголосували 60% українців, ну, власне, за Петра Порошенка 40. А скажу, що це неофіційні результати, це дані національного екзит-полу, але це найбільший і найбільш шанований екзит-пол в Україні, його проводять вже 16 разів поспіль, і от, власне, як щойно повідомили соціологи, знову ж таки, цифру щодо похибки, вона становить не більше 2%. Фактично це означає, що дані, які має оприлюднити Центральна виборча комісія, офіційні дані, майже не будуть відрізнятися від цих цифр, які ми щойно оприлюднили. І отже, можна сказати, що Україна обрала нового президента. Олексію. Дякую за роботу, колего. Олексій Пшемийський повідомив нам остаточні дані національного екзит-полу. Ну, цікаво, що причина програшу Петра Порошенка – це тарифи. Принаймні, за даними соціологічних досліджень, більшість людей назвали саме високі комунальні розцінки головним мінусом діяльності президента. І, знову ж таки, від нового президента більшість очікує зменшення цифр у платіжках. Проблема лише в тому, що тарифи – це не компетенція глави держави. Отже, для розуміння, за що ж, власне, відповідає гарант, а за що Кабінет міністрів і парламент. Дивіться далі. На даний момент в Україні парламентсько-президентська форма правління. Це означає, що функції гаранта дещо обмежені. Хоча з формою політики граються постійно. За Кучма головним був президент. За Ющенка після конституційної реформи головним став парламент. За Януковича знову президент, після Майдану – парламент. Отже, що зараз в Україні може голова держави? Насамперед, президент відповідає за зовнішню політику. Саме він представляє країну у світі, призначає дипломатів, підписує міжнародні договори та веде переговори. Друга сфера – військова. Президент є верховним головнокомандувачем та головою Ради нацбезпеки та оборони. Він може оголошувати війну, мир, мобілізацію та запроваджувати надзвичайний стан, але тільки за згоди депутатів. Саме голова держави призначає вище командування Збройних сил України, половину складу РНБО, Національного банку та суспільного мовника. Президентська квота – це і третина складу Конституційного суду. Він пропонує парламенту на затвердження кандидатури двох міністрів – оборони та закордонних справ, голови СБУ та генерального прокурора. Прем'єра подає парламентська більшість, але призначає президент. Президент може подавати свої законопроекти у Верховну Раду, а проголосовані документи підписує або ветує. Щоправда, 300 депутатів можуть подолати президентське вето. Натомість голова держави може розпустити парламент і призначити позачергові вибори. Президент може формувати керівництво обласних і районних адміністрацій, але тільки через Кабмін. Також гарант присвоює воєнні звання, роздає державні нагороди, надає громадянство та амністує в'язнів. На тарифи та зарплати він
не впливає. Економіка та соціалка – це до уряду. За цифри в платіжках, за розмір пенсії, соцдопомоги та зарплат відповідають міністри. Саме Кабмін формує державний бюджет і подає його на затвердження парламенту. Міністри пропонують реформи. Вони відповідають за митницю та податки, медицину, фінанси, освіту та науку. Уряд управляє об'єктами державної власності, відповідає за організацію захисту кордонів та забезпечення армії. Та Кабмін не зміг би провести жодної реформи без парламенту. Понад 400 депутатів, які представляють український народ, мають найбільше важелі впливу. Обранці ухвалюють закони, контролюють кадрові призначення президента, формують та вимагають звітів від уряду. Призначають вибори та референдуми, затверджують державний кошторис, а ще парламент може змінити конституцію. Отже, бачимо, що у президента повноваження насправді дещо обмежені. І дуже багато залежить від того, чи може конкретний глава держави консолідувати владу та зробити систему керованою. Бо очікування людей та заяви самого Зеленського перед виборами були такими, що від нього тепер будуть вимагати конкретних змін навіть у тих сферах, на які президент прямо вплинути не може. От характерний приклад уже є. Це медична реформа. Зеленський вже заявив, мовляв, та реформа, яку впроваджує Уляна Супрун, його не влаштовує. На цю заяву Зеленського вже є суспільна реакція. 50 громадських організацій очікують від нього роз'яснення своєї позиції. Саме про це ми й говоритимемо з нашою наступною гостею Іриною Сисоєнко, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Пані Ірино, вітаю вас, дякую, що знайшли час до нас завітати. Добрий вечір. Пані Ірино, питаю вас, як у автора, одного з авторів медичної реформи, я пам'ятаю, як ви складно її пробивали через парламент, як ви вважаєте, що далі буде з вашим, в принципі, дітищем? Наскільки серйозно може змінити її новий президент? По-перше, я хочу роз'яснити, що медична реформа – це новий прийнятим парламентом закон, який має побудувати механізм оплати за кошти державного бюджету медичних послуг, які надаються кожній людині в будь-якій лікарні. І саме це має реалізувати уряд поетапне впровадження нового закону до 2020 року. Тобто, по суті, це умовно державна медична страховка. І я хочу заспокоїти всіх, що незалежно від прізвища президента України, незалежно від прізвища очільника Міністерства охорони здоров'я, закон про медичну реформу має впроваджуватись, оскільки він був прийнятий ще в 2018 році, і так само бути виконаний, як і всі інші закони України. Тому в першу чергу потрібно, щоб заспокоїлись і пацієнти, які уклали декларації своїм лікарям. І так само, щоб були в спокою і самі медичні працівники. І в тому числі та кількість представників пацієнтських організацій, яка хвилюється з приводу цього закону. Він буде виконуватись далі урядом, незалежно від того, хто буде його очолювати. Але все ж таки, вибачте, я вас перебив, все ж таки, які висновки зараз можна зробити із заяв і самого пана Зеленського, і його радника з медичних питань Євгена Комаровського, доктора? Чи вірите ви, що нова влада буде більше уваги приділяти медицині, ніж це було до сьогодні? Знаєте, я хочу вірити так само, як і повірили сьогодні мільйони українців, що справді інтереси людей будуть в основі державної політики президента, а не інтереси політиків, які поруч з президентом. І якраз питання фінансування медицини, не як завжди, за остаточним принципом, а на медицину в першу чергу мають виділятись не менше, ніж 5% від ВВП. Саме так роблять ті держави, в яких захищається життя і здоров'я людей. Зрозуміло. Дивіться, надія все ж таки є. У будь-якому разі зміна влади – це водночас і вікно можливостей, яке відкривається. Які рішення, дайте поради, які рішення найближчим часом потрібні медичній сфері в Україні і які потрібно приймати негайно, які вже горять буквально? Перше, потрібно розуміти, в Україні щороку вмирає майже 500 000 громадян нашої держави. І для того, щоб це уявити, це як по кількості одне місто, наприклад, Миколаїв. Ви можете це собі уявити? І при цьому народжуваність в 2 рази менше. Тож, якщо президент не буде боротись за зменшення цієї тенденції, України може просто скоро не бути. Тому що Україна – це не територія, це люди, які тут проживають. Тому охорона материнства і дитинства має стати в пріоритеті державної політики. Потрібно займатися ранньою діагностикою та профілактикою онкології, особливо у жінок дітородного віку. Тому що сьогодні в Україні хворіють на рак шийки матки, на рак молочної залози жінки в віці 30-35 років.
Дитяча онкологія – це просто жахливо. І в той же час подивіться, в якому стані жахливому знаходиться наша дитяча лікарня. Друге. Зменшити, реально зменшити вартість лікарських засобів. Люди не мають заходити в аптеку сьогодні, і вони не можуть працювати за принципом супермаркету. Потрібно збільшити кількість лікарських засобів, які будуть безоплатно видаватись людям, за які будуть відшкодовувати вартість якраз держава коштами державного бюджету. І саме головне, ми маємо відновити престижність медичної професії. Без медиків немає медицини. Підняти заробітні плати медичним працівникам для того, щоб припинити отой шалений виїзд висококваліфікованих лікарів, медичних сестер, які виїжджають за кордон. І мені здається, що питання підняття зарплат для медиків розуміють вже всі, окрім уряду, який ніяк це не виконає. Тож, підняття заробітних плат створить умови для того, щоб кожна медична сестра, кожен фельдшер, лікар відчують свою цінність для цієї держави. І саме тоді вони залишаться в Україні і будуть дбати про пацієнта. Давайте дуже коротко ще по одному моменту. Одна із суперечок цієї передвиборчої кампанії стосувалася служби екстреної допомоги. Під час дебатів, здається, пан Зеленський заявив, що є реальні проблеми з виїздами швидкої, але тут у соцмережах дуже активно почали коментувати, казати, що цієї проблеми нема. Як насправді зараз це? По-перше, проблема екстреної медичної допомоги – це точно не медична реформа. Проблема екстреної медичної допомоги – це бездіяльність і безвідповідальність Міністерства охорони здоров'я, яке просто переклало на фінансування місцевим бюджетом питання, які стосуються невідкладної медичної допомоги. Але переклали і далі не перевірили, а справді, чи воно там фінансується. Тобто це, я вважаю, така байдужість по відношенню до людей, і це потрібно буде негайно змінювати, будувати єдину інформаційну систему викликів за номером 103, і екстрена медична допомога має приїжджати на виклики інсульти, інфаркти, ДТП, травми, а на виклики, коли температура висока в дитини, має приїжджати невідкладна медична допомога. Зрозуміло, як завжди, все чітко, доступно і по суті. Дякую вам за цю розмову. Ірина Сисоєнко, заступник голови парламентського комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради, відповідала на мої питання. Ми ж продовжуємо. Понад 100 дільниць сьогодні працюють у закордонних виборчих округах. Деякі вже закрилися, на деяких волевиявлення ще триває. Загалом там можуть проголосувати близько 300 тисяч наших співгромадян. Хоча, насправді, українців за кордоном набагато більше. У першому турі виборів на дільницях у Польщі, Чехії та Прибалтиці був неймовірний ажіотаж. Люди годинами стояли в чергах. Чи така ж активність виборців зараз? Давайте подивимося в нашому огляді. Це виборці перед посольством України у Празі. Тут, а також у Римі, Варшаві, наші співвітчизники вишикувалися в черги ще до відкриття виборчих дільниць. Українці в Польщі, які були надактивними в першому турі, не підвели й сьогодні. До обіду від амбасади на цілий квартал простяглася вербечка людей. Кажуть, прийшли з надією на позитивні зміни. Коли буде реальна боротьба з корупцією, почнуться реальні улучшення в нашій країні. Цього я чекаю прежде всього. Мені здається, що ті люди, які переживають за кордоном, вони трішки інакше сприймають якраз ці вибори. Наше бачення більш оптимістичне. Ми очікуємо більшого, тому що ми знаємо, що може бути краще, і ми бачимо, як це є краще. Щоб усі встигли проголосувати, в минулому турі варшавська дільниця зачинилася із запізненням. Цього разу, вочевидь, теж. Не менш активні українські виборці в Кракові, Гданську та Любліні. Натомість майже не було черг у Берліні, хоча й виборців зареєструвалося більше. Дипломати врахували досвід минулого туру і попередили людей, коли краще прийти, щоби довго не чекати. Після першого туру і на медіаресурсах посольства, на фейсбуці посольства була інформація про те, що запрошуємо приходити на голосування, починаючи з 8-ї годинки, з моменту відкриття дільниці. Проголосувати на берлінську дільницю прийшли українці, які постійно живуть у Німеччині. Я учусь здесь. Я считаю, что это одни, пожалуй, для меня лично, мне 23 года, это, на мой взгляд, самые важные выборы, на которые нужно прийти и именно отдать свой голос. До этих выборов я как бы политикой особенно не интересовалась, но именно сейчас мне кажется, что это именно важно. А також ті, хто приїхав до Німеччини на кілька днів, але завчасно змінив місце голосування. Приміром, відомий співак Олег Винник. Крім Берліна, дільниці працював в Гамбурзі, Мюнхені, Дюссельдорфі та Франкфурті на Майні. Без затримок і черг голосували і в Брюсселі. На дільниці встановили
встановив додатковий комп'ютер, щоб оперативніше перевіряти виборчі списки. В другому турі на 63 виборця більше. Якщо в першому турі було 2293 виборця по списку, то зараз 2356. Процес іде і, як ви бачите, виборці йдуть. Ажіотажу немає, але поступово приходять, голосують. Хтось занепокоєний, хтось радісний. Дехто, як на свято у вишиванці. Для нас такий день відіграє велику роль, адже вирішується подальша доля країни. Але я вважаю, що ми все одно українці і маємо право брати участь в виборах президента, який керує нашою державою, який вирішує її долю, її рух наступні роки. Тобто це фактично це наш обов'язок як громадянина України. Дільниця у Брюсселі працює одразу на дві країни – Бельгію та Люксембург. Тож знайшлися й такі, хто не полінувався проїхати десятки, а то й сотні кілометрів, щоб віддати свій голос. 60 кілометрів. Та ні, це півгодини. Відчуваємо відповідальність. Мусимо. Дуже важливий момент. 2 години з половиною їхали. Ще вон двоє діток близько в Києві, чоловік там не завжди. Вся сім'я приїхала. А в Лондоні цього разу виборчу дільницю патрулюють поліцейські. Скотланд-Ярд занепокоєний через інцидент, який стався минулої суботи, коли автівку посла кілька разів машиною протаранив психічно хворий. Утім, сьогодні все було спокійно. У нас зареєструвалось 2847. Це найбільша кількість виборців, які були зареєстровані за всю історію Великої Британії. Минулося без черг, але люди йшли постійно. Уранці явка була млявою, але по обіді виборці активізувалися. Багато українців прийшли після церковних служб із посвяченою вербою. Це дуже важливо, хоч ми і зараз ми проживаємо тут, але всім серцем ми вдома. І це дуже важливо. Діти також знають, за кого ми сьогодні голосуємо. Заради них, заради України, заради того, щоб мирно було. Та рекорд із явки Лондон не поб'є. У Британії нині Великдень, тож багато хто виїхав за місто на відпочинок. Без ажіотажу обирали українського президента і в Ізраїлі. У нас зареєстровано 14340 збирателів на текущий момент. Явка поки що недостатньо активна. Ми сподіваємося, що коли засвітить сонечко, людей буде більше. Як і очікували на тель-авівській дільниці, по обіді виборців стало дещо більше. От виборів я жду, щоб Україна об'єднилась і йшла в тому напрямку, який збрав більшість українського народу, тобто в Європу і к процвітанню. Слава Україні! А от в Австралії, де через різницю в часі голосування почалося найпершим, бюлетені вже опрацювали. Там проголосували 99 українців. 72 підтримали Петра Порошенка, 26 – Володимира Зеленського. Один бюлетень зіпсований. Ольга Жидецька, Тетяна Логунова, Олена Абрамович, Світлана Чурнецька, Сергій Ауслендер. Подробиці виборів – телеканал «Інтер». А у Сполучених Штатах голосування в розпалі. Це країна, де дільниці закриються останніми. І зараз у Вашингтоні працює Дмитро Анопченко. Тож, чи активно американські українці йдуть обирати президента, запитаємо в нього просто зараз. Дмитре, вітаю, тобі слово. Вашингтон не може порадувати високою явкою, втім, маю сказати, що вона вища, ніж була під час першого туру. Ну і сьогодні зранку навіть жартували, що, можливо, варто було відкрити виборчі дільниці не у дипломатичних установах, не в українських консульствах і посольствах, а просто в храмах, адже українські американці або американські українці – люди набожні, багато хто пішов на службу Божу сьогодні, ну і жартували, що якщо б там були виборчі скрині, то, можливо, і явка була б побільше, і, можливо, порядку було б більше. Але окей, голосування триває, триває досить спокійно, і тут варто згадати про те, що, в принципі, є один ще момент. Це момент ясності. Через різницю в часі багато вже людей знають результати екзит-полів, ну і тому тут тільки третя година дня. Явка традиційно, що на першому турі, що на другому турі, вона трішки падає, коли з'являються цифри. Втім, незважаючи на те, багато людей, які проїхали, через всю Америку для того, щоб проголосувати, зокрема, я приїхав чудове подружжя, вони проїхали з Огайо, тільки уявіть, майже 800 кілометрів – це відстань від їхньої домівки до виборчої дільниці. І ось послухайте, що вони кажуть. Ми їхали 7 годин. 7 годин з Огайо. Виїхали в 3-й годині. Блукали трохи, але доїхали. І додому одразу. І зараз додому їдемо. Ми такі активні, бо ми любимо нашу країну і ми хочемо, щоб країна була без Росії.
І хочемо, щоб Україна все ж таки стала багатою і прекрасною країною, яку ми її залишили, і можемо ще приїдемо назад додому. Ну, тобто, ось були виборці з Огайо, були виборці навіть з Техасу, я з людьми розмовляв. Інший момент, на який варто звернути увагу, це не як, а ну, які будуть підсумки цього голосування американських українців. Я скажу, чому це важливо. В процентному відношенні, може, якось і не вплине цей підсумок голосування на закордонному окрузі на загальний результат по країні, ну, тим більше, що результати екзит-полів вже відомі. Втім, це є чіткий сигнал, який варто розуміти, і варто, щоб українського президента підтримувала українська діаспора. Ну, і я скажу, чому під час першого туру, якщо ви подивитеся цифри, то десь 60% на чотирьох американських дільницях підтримували Петра Порошенка, Володимир Зеленський був другим або навіть третім, він поступався Анатолію Гриценку. І важливо подивитися, ну, а як зараз проголосує Америка? Знову ж таки, справа не про цифри, справа про політичний сигнал підтримки, адже коли ми кажемо, що Конгрес проукраїнський, він проукраїнський не тільки тому, що треба стримувати Росію, він проукраїнський ще тому, що українці, які живуть в глибинці, просто дуже шалено тиснуть на своїх конгресменів. Ну, і це не Україна, це Америка. Дійсно, якщо ти не дослуховуватимешся до своїх виборців, ну, тебе просто не переоберуть. Тобто, подивимось, як під час другого туру визначаться українські виборці. Ну, і важливий момент, це момент подальшої співпраці України із Міжнародним валютним фондом. Просто тут, на дільниці, я поговорив із представником України в МВФ, і він так обережно сказав, з його відповіді я зрозумів, що він не передбачає якогось погіршення у стосунках Києва і МВФ. Ну, ось пряма мова. Бачимо. Бачимо. Я думаю, що інституційно МВФ буде підтримувати Україну. Він підтримує полісіс політиків України в Україні. Побачимо, які будуть політики після цього. Ну, і ще один момент, який просто змушує посміхнутися. Я завжди кажу, це Америка. В Америці є своя специфіка, ну, і іноді це дуже кумедно. За американським законодавством, коли виборець голосує на американських виборах він має право в бюлетень від руки вписати все, що завгодно. Це, на відміну від українських виборів, не робить бюлетень недійсним. Ну, і ті, хто живе тут в Америці вже давно, вони до цього звикли. Тобто сьогодні, навіть не подумавши, що вони можуть зіпсувати бюлетень, вони від руки теж щось дописували. Ну, і скрині прозорі, я сьогодні подивився, на одному з бюлетенів була така позначка, була галочка, і було написано: голосую за те, щоб Україна стала 51-м штатом США. Ну, ось так, не більше, не менше. Колеги, Київ. Гарна фантазія. Дякую. Це був наш журналіст Дмитро Ановченко з виборчої дільниці у Вашингтоні, де триває голосування за президента України. Тож, дійсно, гарне питання, чи готовий Захід співпрацювати з новим президентом, та чи вдасться Зеленському знайти спільну мову з кредиторами? Давайте розпитаємо про це Тараса Козака, одного з найцікавіших українських економічних експертів. Пане Тарасе, я вас вітаю, дякую, що завітали. Доброго вечора. Ви розділяєте цей оптимізм представника України у Міжнародному валютному фонді? Як ви вважаєте, що скаже МВФ на такий результат виборів в Україні? Так, я погоджуюся з Владиславом Рашкованом, який є представником України в МВФ, який ми з ним спілкуємося, він знає там, мовити, деталі цього великого органу, який впливає на політику фінансову у всьому світі. Ми знаємо, що обидва кандидати, і Порошенко, як продовжуючи цю політику, і Зеленський, як новий, новообраний президент, сьогодні обидва підтримують, на відміну від його сценічного героя Голобородька, Зеленський підтримує взаємодію з МВФ, виконання умов. Єдине, що, звісно, буде переглянута ця угода, тому що МВФу буде цікаво подивитися на Зеленського, його міркування, що він не хоче зробити, на що акценти. І ось тут дуже важливе питання, чи зможе новий президент переглянути цю умову на користь України? І, наприклад, виключити з цих домовленостей незручні вимоги для нашої держави, таких як, наприклад, ціна на газ для населення. Ви знаєте, що таке Україна? Україна – це населення, чи держава, чи газотрейдери, чи хто це такий? Звісно, це українські громадяни, в першу чергу. Чи вигідно для українських громадян висока ціна на газ? Так виглядає, що невигідно. Але справді для українців вигідно, щоб ціна була ринковою. Лише при ринковій ціні Україна зможе розвиватися, як і всі нормальні країни Заходу. Якщо якесь певне домогосподарство заробляє мало,
чи на пенсії знаходяться пенсіонери, звісно, вони отримують субсидію від держави. Але краще, щоб ціна на газ була ринковою. І тут хороша новина для наших українських громадян – те, що на ринку зараз ціна в європейських хабах нижча, ніж ціна, яка була, яка орієнтувалася. І Україні не треба підвищувати більше ціну. Навпаки, є можливість навіть трошки знизити ціну. Тому наскільки знизити? Я вже неодноразово сьогодні в цій студії говорив, що запит на зниження тарифів є номером один із запитів до президента. Зеленському можна сказати, що він такий везунчик. Він стає президентом в той момент, коли ціна на газ може бути знижена не сильно, не суттєво, десь приблизно 1-2-3% можливо, але все-таки це символ. Прийшов новий президент, ціна знижується. Він, звісно, зможе це використати у своїх... Дай Боже, як то говорить. Якщо говорити взагалі, таке глобальне мене питання, чи вірите ви, що зміна влади в Україні зараз може пришвидшити економічне зростання в державі? Знаєте, для економічного зростання треба дуже багато зробити. В першу чергу, це, я можу назвати 7 основних напрямків, дуже коротко. Перше – це верховенство права, щоб усі були рівні перед законом. Феміда – класична, це жінка з закритими очима, вона не бачить, кого судить. Чи це держава, чи це бізнесмен, чи це громадянин, до всіх повинно бути однакове відношення, незалежно, близькі ти до президента чи ні. Друге – це захист прав інвесторів. Не прийдуть інвестори, якщо до них відносяться як до якихось там дійних корів, яких можна забрати гроші. Третє – це приватизація. Приватизація зупинилася. Порошенко не зміг проштовхнути приватизацію. Величезні шматки власності в державній майна, в державній власності, ми не продаємо їх. Далі – дерегуляція. Надзвичайно велика кількість все-таки таких незручних умов для бізнесу. Треба продовжити, ми з цим шляхом йдемо, але повільно, треба пришвидшувати дерегуляцію. Ринок землі сільськогосподарського призначення. Неможливо до того часу, поки немає вільного ринку землі, залучати сюди сучасні західні технології для того, щоб земля стала більш родючою. Наступне – це податкова реформа. Податок на виведений капітал – настільки вже став популярним, що буквально всі кандидати в президенти взяли це на свій прапор. І я думаю, що Зеленський теж підтримує цей податок на виведений капітал. І це дуже важливо. Разом з розподілом ДФС на дві служби, окремо митну, окремо податкову, це буде теж впроваджено. І останнє – це пенсійна реформа. Пенсійна реформа, тому що пенсіонери у нас бідні, пенсіонери залежать від стану економіки, залежать від того, скільки у нас працюючих, скільки виїхало за кордон. У всьому світі насправді накопичувальна система. Поки працюєш, відкладаєш собі, потім на пенсії зможеш цими коштами користуватися. А весь цей час, поки ти працюєш і відкладаєш, ці величезні кошти працюють на економіку, вони є інвестиціями. Таким чином, ці 7 напрямків – це задача для нового президента, і він, в принципі, з його програми видно, що він поділяє в основному ці принципи. Дайте ще одну пораду новому президенту. Є щось в українській економіці, що потрібно залишити саме таким, як це зробив Порошенко, і що в жодному разі не можна зламати? Я вважаю, що це відноситься менше до економіки, тому що президент на економіку впливає менше. Я вважаю, що Порошенко залишає після себе демократію. Ми бачимо, як прозоро пройшли ці вибори, як було голосування, і наскільки співпадає результати екзітполів, так, в першому турі, як мінімум, з результатами офіційними ЦВК. І це можливість бути впевненими, що ЦВК працює на країну, на державу, а не на якісь певних осіб, це заслуга демократії. Нам заздрять, насправді, всі пострадянські країни, дивлячись, яка у нас тут політична боротьба, яка чесна ця боротьба, і які вибори у нас, тобто це рівень демократії, і західні країни, я впевнений, підтримують нас. Підтримують вибори, як демократичні, як це, в принципі, було і з першим туром. Ну, що ж, тут, звісно, з вами не посперечаюся. Дякую вам за цю розмову. Тарас Козак, один із найпровідніших українських економічних експертів, відповідав на мої питання. Дякую. Дякую. Це подробиці виборів, нагадаю. Які перші обіцянки у статусі обраного президента вже встиг дати Володимир Зеленський? Дізнаємось, але після реклами.